в новому місці і знов починаємо свою подорож. Цей раз ми в Тасманії і в Великих Горах. Ми будемо подорожувати 5 днів і ми вам їх покажемо. Тому підписуйтесь на канал і полетіли, подивимося цю всю красоту Тасманії. Thank you.
друзі, починаємо свою подорож в горах Cradle Mountain. Тому ми покажемо вам сьогодні цю красоту, яку ми побачимо разом з вами. Тому підписуйтесь на канал і полетіли подивимося цю красоту. Насолоджуємося цим прекрасним чудом природи. Подивіться, яке воно, подивіться. Пушисте. Ну, воно шкіра така тверда, що його ніхто не прокусить. І він важкий. Я не знаю скільки, але дуже важкий. І вони люблять травичку, виходять вечором. І какають квадратами какульками. Thank you.
відвідати в такому прекрасному місці, як Стенлі. Только это не из-за него. Де вони?